5 червня в Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва відбулися заходи з нагоди закриття 48-го театрального сезону. Зіграно 340 вистав, які відвідало більше 20 тисяч сумчан та гостей міста. У програмі прем'єрна вистава для малечі «Лисиця, що впала з неба» у постановці Ігоря Азарова та вистава для дорослих «Неординарна комедія. Не забудьте розписатися» режисера Ганни Кобець. От завжди говорили, що в нас всі талановиті, але, так от я але це знімаю. Я можу сказати, що тут працюють дійсно талановиті, мудрі, виважені люди. І з ними можна горе вернути куди хочеш, так що, ну це такий у нас прийшов сезон. Що за цей час відбулося? Ну це 340 вистав, це дуже багато. Це дуже багато. Чому ми знову тут трошки про умови? Тому що ну от сьогодні ми ж закриття робимо і з врахуванням, що у нас є діти. Так у дітей сьогодні вистава йшла 4 години, бо було 2 тривоги. Розумієте? І діти, оце мужні діти. Оце наші діти. Вони витримали і ніхто з них не пішов. От. То це 340 вистав, це 8 прем'єр, це 5 вистав, які відроджені фактично заново, також прем'єри. Оце такий підсумок роботи за рік. Це досить нормально. За цей сезон ми передивились, ми проаналізували всі наші напрямки, ми залишили пріоритетними ті, що ми визначили з самого початку. От у нас з'явився новий режисер, це бувший режисер Київського обласного театру. Він у нас вже поставив 2 твори, нормальні, чудові. Започаткували цілу низку нових форм, яких, до речі, не знав цей театр раніше. Налагодили тісні зв'язки з громадськістю. Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва – один із перших долучається до всіх проєктів та благодійних ініціатив управління культури. Головне завдання для кожного українця під час війни – допомога нашим захисникам на фронті. Проте не менш важливо підтримувати психологічний стан дітей та дорослих. В першу чергу театр – потужна терапія. Театральний сезон цікавий, театральний сезон важкий, якщо можна говорити в таких умовах, яких працював театр цей рік. Але хочеться сказати великі слова вдячності театру за відданість працівників, артистів, обраній справі. Театр – один із закладів, який долучається до всіх проєктів, до всіх починань управління культури. Театр – один із перших долучився до благодійної акції, яку започаткувало управління культури, армія культури, захисникам України. Артисти брали активнішу участь. Головна мета, головне завдання – це естетичне виховання підростаючого покоління. Це ті наші дітки, які зараз навчаються онлайн. Це ті дітки, які не мають можливості спілкування, яке було до війни. І в цьому є велика запорука нашого театру, який об'єднує дітей, який надає можливість дітям спілкуватися, дітям бачити один одного і бачити вистави. Вистави, які зроблені прекрасними майстрами театральної справи. Тому, завершуючи 48-й театральний сезон, хочеться побажати всім працівникам. Це здоров'я, це творчої наснаги, це вдячного глядача. Ну, а всім нам, звісно, миру та перемоги. Попри всі труднощі, театр продовжує дарувати емоції своїм глядачам, зігрівати та зцілювати душу кожного, хто знайшов прихисток в цих стінах. Виважені, мужні, незламні. Актори і всі працівники прагнуть творити і бути корисними, адже гостями театру є найменша і водночас найбільш чутлива аудиторія – діти. Хотілося б сьогодні побути на цьому чудовому заході. Закриття театрального сезону театру для дітей та юнацтва. І цей заклад є комунальним закладом Сумської обласної ради. І не просто театральний заклад, а це заклад, який такі складні часи для нашої держави, для нашої області. Допомагає дітям, батькам,
надати таке моральне задоволення від того, що перебуваєш у цих стінах, заспокоєння, якусь надію на перемогу, надію на краще життя. І сьогодні я не перший раз у цьому стінах цього театру, мені хотілося подякувати колективу, тому що такі тяжкі часи, як і минулий рік, вони виступали в стінах будинку культури ДК Фрунзе. Виступали з різними постановками і для дітей, і для дорослих. На сьогоднішній день, звичайно, може менше можливостей в тому плані, що більше вистав, там більше заходів, але для дітей вистави не проводяться регулярно, і діти дуже задоволені. Є виїзди в районі міста обласного підпорядкування, в райони, і це, звичайно, хочеться подякувати за таку важку працю в таких умовах колективу і директору Миколу Михайловичу Юдіну, який живе цим. От, надихає колектив і тих, ну як би сказати, діток, тих батьків, які приходять сьогодні для такого створення чудового театрального настрою і відпочинку. Для Молечі останньою виставою сезону стала «Лисиця, що впала з неба» – музична постановка за мотивами українських народних казок. Її підготував режисер-постановник Ігор Азаров, який працює у Сумському театрі для дітей та юнацтва з цього сезону. Прем'єра мала тривати 1,5 години з антрактом. Проте реалії сьогодення внесли свої корективи, і вистава, на жаль, двічі переривалася повітряними тривогами. Коли спілкуєшся з батьками і з дітьми, із їхньої точки зору це було дуже важливо, перш за все, для дітей. Коли і страхи якісь уходили кудись, і діти у нас сьогодні – це така категорія «діти війни». Нам самим страшно про те, що відбувається, а їм і не сказати. Тобто сьогодні цей заклад культури перетворився і на заклад лікувальний, бо діти приїжджають пригнічені, а виходять сюди з посмішкою. З посмішкою, з надією на краще життя, на перемогу, на те, що буде сонце завтра, те, що не буде тривоги завтра, те, що не буде війни завтра. І це дуже важливо сьогодні в таких умовах, щоб такі заклади всі працювали творчі. Бо це вони нам вселяють і надію, і віру, і в перемогу, і в майбутнє сонячне завтра, і що все у нас буде добре, і в Україну взагалі також. Тому сьогодні можу тільки подякувати колективу театру, всім артистам, всім, хто робить таку дуже важливу справу. Якщо всім ми вважаємо добра, віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, віримо в кожного з нас, і віримо в тих людей, які поряд з нами, і коли кожен на своєму місці вводить таку маленьку часточку в нашу спільну справу, в перемогу. Дорослому глядачеві на вечірній час підготували неординарну комедію за п'єсою ізраїльського драматурга Михайла Хейфеця. Не забудьте розписатися. Дія відбувається у недалекому майбутньому, де на зміну романтичним побаченням приходять офіційні угоди і кожен крок повинен бути підкріплений документом твого адвоката. Захоплива комедія тривала 1,5 години і подарувала присутнім купу емоцій. Ми, чесно кажучи, завершуючи театральний сезон, дуже вдячні Збройним силам України і взагалі всім нашим захисникам за те, що у нас була можливість працювати для дітей, для дорослих і взагалі якось допомагати морально переживати цю ситуацію, яка відбувається зараз у нас в країні, морально переживати війну. І, звичайно, особливо це дітки. Ну, тому що для них це просто необхідність. І коли вони зустрічаються з якимись казковими персонажами, ну, це радість, це родинні перегляди, це завжди дуже приємно. І ми теж відчуваємо тоді, що ми потрібні. Бо без глядача театру просто не існує, а без маленького глядача не може існувати тюгу. Театральне мистецтво не втрачає своєї популярності серед суспільства і не поступається місцем іншим варіантам проведення дозвілля. Підняти настрій, зняти напругу та стрес, надихнути і сповнити надією на краще. З цими завданнями неодмінно впорається чергова цікава вистава, створена митцями Сумського театру. В театр ми ходимо з друзями
доволі таки часто, десь 2-3 рази, ну, як мінімум на рік, зараз при цій ситуації. Раніше ходили до війни набагато частіше. Ну, так ми, як ми прийшли на комедію, очікується положити емоції, хочеться гумору, хочеться якось трошки розвантажити цю ситуацію, ці нерви, да, які у нас останнім часом, хочеться трошки якихось приємних емоцій. Важливим джерелом натхнення для актора є емоції глядачів. Вистава стає справжнім живим дійством, коли аудиторія та артисти на зв'язку. Відчуття, що їх робота дарує естетичне задоволення людям, надихає митців на підкорення нових вершин. Коли виходиш на сцену, коли ти бачиш очі глядача, який хоче переключитись хоч на час від цієї страшної війни, ти розумієш, що ти потрібен. Ти розумієш, що на ці 2 години ти можеш людині подарувати хоч краєчок заспокоєння, невеличкий краєчок щастя. А я вже мовчу про дітей. В цей час наше велике завдання – зберегти дітей, зберегти їх душу, а дещо і зберігати, як тільки не сім'ї, як не тільки любов'ю та театром. За вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва та високий професіоналізм митцям були вручені нагороди від голови ОДА, голови обласної ради, голови Сумської обласної ради профспілок, управління культури Сумської ОДА та міського голови. Сьогодні мені хотілося подякувати тим глядачам, які були весь час цей з нами, ну і всьому колективу, який мужньо це все витримував. Бо знаєте, знову ж таки повертаємося до того, що важко. Якщо люди до нас прийдуть, а ми будемо десь з'ясовувати, як нам важко, чого їм туди сюди приходити. В той же самий час, чому дякую колективу не тільки як митцям, а як і ще і свідомим громадянам, тому що у кожного є свої проблеми, у кожного є свої родини. Але коли глядачі приходять, у нас все добре. І так і буде. Ну і чекаємо уже наших глядачів на наступний сезон, його відкриття 22 серпня. Будь ласка, чекаємо вас. Планів на наступний 49-й сезон чимало. Вже у вересні цього року мають відбутися гастролі до Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Всіх секретів не розкривають, але варто сказати одне. Сумському обласному академічному театру для дітей та юнацтва є чим дивувати глядача у новому сезоні.